Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами поговоримо про збиття російського розвідувального літака А-50 та пошкодження ворожого повітряно-командного пункту Іл-22М. Почнемо. Ввечері 14 січня у російських та українських телеграм-каналах з'явилося повідомлення про можливе збиття російського розвідувального літака А-50 та відповідне часткове пошкодження повітряного командного пункту Іл-22М. Спочатку ця інформація була оприлюднена у телеграм-каналі заступника комітету Верховної Ради з питань безпеки, оборони і розвідки Юрія Мисягіна. Зокрема, Юрій Мисягін повідомляв про те, що близько 21.00 українськими підрозділами було нанесено вогневе ураження по двох літаках ВКС Російської Федерації, а саме літаку А-50 ДРЛО і літаку Іл-22М, які перебували над акваторією Азовського моря. Пізніше цю інформацію підтвердив частково командувач повітряних сил Збройних сил України. Зокрема, Поліщук повідомив про те, що це вам за Дніпро, горіть у пеклі нелюди. І давайте більш детально зупинимося на цій ситуації. За тією інформацією, яка наразі є в засобах масової інформації, яку коментують чисельні військові експерти, російські літаки були збиті і зазнали пошкоджень приблизно з 21.00 до 21.10. В небі над акваторією Азовського моря. Зокрема, повідомляється про те, що А-50 був збитий в районі бойового чергування, це в районі Кирилівки, Запорізька область. Щодо Іл-22М, відомо, що після ураження цей літак прямував на вимушену посадку в Омнапі. Ба більше того, в мережі вже викладено радіообмін, причому відкритий радіообмін з цивільним аеродромом, де пілоти літака просили направити карети швидкої допомоги та пожежні машини на злітну смугу. Про збиття А-50 говорили і неофіційні джерела, причому як українські, так і російські. Російські джерела припускали можливість так званого дружнього вогню. Friendly fire. Причому варто говорити про те, що це не перший випадок щодо збиття, власне, російськими системами ППО своїх же літаків. Це ми розглянемо трохи пізніше. Але давайте тепер аналізувати весь обсяг інформації щодо збиття цих російських літаків. Зауважу, що станом на 15 січня інформація щодо збиття А-50 і відповідно пошкодження Іл-22 підтвердив і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він, зокрема, повідомив про те, що воїни повітряних сил Збройних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і повітряний пункт управління противника Іл-22. І далі пан Залужний опублікував відео, як два літаки зникають з російських радарів. Окремо український головком подякував повітряним силам за чудово сплановану та проведену операцію при Азов'ї. Тепер, шановне товариство, давайте разом з вами проаналізуємо тактико-технічні характеристики цих російських літаків. Йдеться про те, що літак А-50 – це судно дальнього радіолокаційного стеження. Воно призначено для спостереження за цілями як в повітрі, на землі, так і відповідно на морі. Крім того, це судно використовується також для наведення на виявлені цілі винищувальної авіації. Більше того, А-50 фактично підсвічує ракетні удари по території України. Тобто використовується в якості виявлення не тільки повітряних цілей, наземних цілей і морських, але й відповідно коригує удари російської сторони з використанням крилатих і балістичних ракет по території України. Літак А-50 – це ще радянський російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління. Він був прийнятий на озброєння у 1989 році.
А-50 був створений на базі військово-транспортного літака Іл-76 на заміну старого Ту-126. До нового літака додали радіотехнічний комплекс «Джміль», який утворює авіаційний комплекс радіолокаційного дозору та наведення А-50. Призначення літака ДРЛО А-50 полягає, як я вже казав, у виявленні та супроводженні повітряних та надводних цілях і оповіщенні Збройних сил країни-окупанта про повітряну та надводну ситуацію. Також А-50 може слугувати командним пунктом та застосовуватися для управління винищувачів та ударної авіації при їх наведенні на конкретні цілі. Є декілька модифікацій ДРЛО А-50. А-50М – це з модернізованим комплексом «Джміль-М». А-50І – це спільна російсько-ізраїльська модифікація А-50, до речі, найбільш вдала. І А-50ЄІ – експортний варіант для ВПС Індії. Ну, після цього інциденту, я думаю, ВПС Індії – почухають не тільки репу, але й інші місця щодо подальшого характеру військово-технічної співпраці з країною-окупантом. Ну і остання модифікація – це А-50У, варіанти модернізації серійних літаків А-50. Крейсерська швидкість літака – це до 800 км в годину, практично дальність 7,5 тисяч км. Довжина розбігу – це 1540 метрів. Тривалість польоту найбільш, що нас цікавить, 9,3 години, максимально без дозаправки. Радіолокаційна станція 50 здатна виявляти повітряні цілі на дальності до 650 км. Це бомбардувальники. Винищувачі може виявляти на відстані до 300 км. І, відповідно, крилаті ракети може виявляти на відстані до 200 кілометрів. Варто говорити про те, що кількість цих літаків у Російської Федерації, вона є обмеженою. За інформацією з відкритих джерел, цей літак, крім того, може наводити зенітні ракети С-400. Тобто йдеться про те, що це суттєва втрата для російської армії. Так от, про загальну кількість цих літаків, згідно інформації з відкритих джерел, на озброєнні ВКС Російської Федерації є лише 9 подібних літаків. Я нагадаю, товариство, минулого року один з літаків А-50 був виведений з ладу на території Республіки Білорусь застосуванням безпілотного літального апарату. Тобто, після знищення відповідно цього А-50, яке вже як факт підтверджено російською стороною, йдеться про те, що у складі ВКС Російської Федерації залишилося лише 7 А-50. А-50 це є фактично аналог американського ВАКСу. Варто говорити про те, що росіяни одночасно використовували 3 А-50 для контролю над повітряним простором України. Це відповідна акваторія Азовського моря, Кирилівка, як вже говорилося. Територія Російської Федерації – це Курськ і Курська-Брянська область і відповідна Республіка Білорусь. Тобто створилася загальна картина, А-50 накривала фактично всю територію України в моменті як коригування нанесення ударів з використанням крилатих балістичних ракет, так і відповідно виявлення аеродинамічних цілей. Так, тепер давайте з вами розглянемо власне можливості збиття українською стороною. Розглянемо, товариство, всі версії, як українські, так і відповідно російські контраверсійні щодо можливості так званого дружнього вогню. Відповідно, якщо українська сторона наразі заявила про те, що це успішна робота Збройних сил України, не довіряти подібній інформації ми не можемо. Чи могли відпрацювати? Відповідно, найбільш очевидний варіант – це так званий блукаючий Петріот. Цей зенітно-ракетний комплекс з ракетами GMG
AMT має дальність ураження висотних аеродинамічних цілей на дальності до 160 кілометрів. Можливо, відпрацювали сам ПТІ, там дальність ураження, ну, приблизно від 200 кілометрів. Крім того, варто говорити про те, що екіпаж А-50 складається з 16 осіб. Причому 10-11 – це з них оператори радіолокаційного комплексу. І отут найбільш цікаво. Мовиться про те, що якщо відповідно відпрацював ЗРК «Петріот», який підтягнули до досить небезпечної близькості до передового краю, то відповідно російські оператори бачили це все на екранах РЛС, ті зенітні ракети, які наближаються до А-50. Ну, а враховуючи те, що А-50 створений на базі Іл-76, він фактично не спроможний здійснити ефективні зенітні маневри. Тому, відповідно, сталося те, що сталося. А саме факт збиття цього літака. Варто говорити про те, що його вартість, за різними оцінками, 330 мільйонів доларів, є інформація, що його вартість до 500 мільйонів. Скоріше за все, йдеться про модифікований варіант російсько-ізраїльський, який коштує приблизно до 500 мільйонів доларів. Тепер щодо Іл-22. Іл-22, шановне товариство, це повітряний командний пункт, створений на базі авіалайнера Іл-18. Цей літак допомагає керувати військами під час бойових дій. Варто зазначити ще один момент, що це не перша втрата Іл-22 для Російської Федерації. Повітряні сили Збройних сил України вже збивали такий літак у квітні 2022 року, а також у лютому 2023 року, що було підтверджено відповідно російською стороною. Крім того, зауважу, що Іл-22 був збитий у червні 2023 року під час так званого заколоту вагнерівців. Тепер з приводу заяв російської сторони щодо так званого дружнього вогню. Відкидати цю версію я так само би не став. Я пояснюю чому. Бо, власне, це не перший випадок, коли російське ППО працює по власних аеродинамічних цілях. Я нагадаю, 28 вересня саме російське ППО відпрацювало в районі Токмака по багатоцільовому літаку Су-35. Причому варто відзначити, що Су-35 – це новітня розробка російського ВПК. Крім того, шановне товариство, я нагадаю, що у вересні 2023 року російське же ППО відправило у вічний польот Су-25. Причому знов-таки йшлося про дружні вогоні. Таких випадків вони не поодинокі. Те саме стосувалося і російських гелікоптерів. Тому можемо побажати, як то кажуть, успіхів російських ППО у подальшому моменті нейтралізації власних аеродинамічних цілей. Причому варто говорити і про умови. Знов-таки, повернемося до російських першоджерел, в яких, власне, перебувають російські літуни. Цитую умови оригіналу. Аеродром Чкаловський називають транспортними воротами воєнної авіації Російської Федерації. Жителі Щелково розказують, що сім'ї воєнних льотчиків сидять вдома при температурі мінус 13 градусів. Дома замерзають, отоплення немає. Звонки і письма Добродел, теплоресурс, управляющие компании ЕДС не дают никакого эффекта. Нас просто игнорируют. Ігноруйте. Ігноруйте далі. Це досить показовий момент ставлення російської окупаційної армії до, власне, своїх ВКС. А мовиться про те, що пілот – це штучний товар. Щоб підготувати якісного пілота, потрібно як мінімум 5-6 років. І вартість його навчання – це приблизно 3 мільйони доларів для бюджету Російської Федерації. І відповідно, якщо сім'ї пілотів замерзають в військовому містечку, який розташований не на лінії бойового зіткнення, а відповідно в глибинних районах Російської Федерації, то це показник не тільки відповідно морально-психологічного клімату самої російської армії, але відповідно, в першу чергу, можливості взагалі Російської імперії. На цій приємній новині ми сьогодні закінчуємо огляд подій
Шановне товариство, віримо Збройним силам України, тішимося з перемог над російськими окупантами, аналізуємо інформацію, яка з'являється в засобах масової інформації, і, головне, віримо Збройним силам України. Тримаємо стрій.